селі Блиставиці пройшла сесія Бучанської міської ради. На ній достроково позбавили депутатських повноважень Івана Окоєва. 27 лютого він склав свої повноваження та оголосив про розпуск фракції «Свобода». На своїй сторінці у Фейсбук він повідомив, що працював для громади із 2015 року. За словами Івана Окоєва, за 10 років його партійної діяльності в органі місцевого самоврядування не відбулися якісні зміни. Тому він склав депутатський мандат та розпустив фракцію. Хто займе депутатське місце Івана Окоєва, поки що невідомо. Достроково позбавили депутатських повноважень депутата та голову фракції «Батьківщина» Олега Сотнікова. Він не може суміщати посади. 17 березня на позачерговому засіданні сесії Київської обласної ради відкликали 8 депутатів із фракції «Батьківщина». Замість них призначили нових обранців, до яких і потрапив бучанець Олег Сотніков. Ми були свідками деяких зовсім справедливих рішень Київської обласної ради, Київської обласної адміністрації щодо фінансування наших об'єктів. Я думаю, що зроблю все можливе для того, щоб разом із міським головою, з Бучанською міською радою, щоб інтереси міста Буча, виборців міста Буча були достойним чином захищені в Київській обласній раді.